Вітаю усіх. Сьогодні у мене на зв'язку Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. І ми продовжимо серію наших передач. Але спочатку, друзі, підпишіться на наш канал, якщо досі це не зробили. Дякую. У нас за ці дні було дуже багато різних запитань від наших глядачів, як ніколи, скажемо. І тому я розпочну з самого раннього запитання від Дена Лиса. Іронія в тому, що людина створила комп'ютер з хибами. Тепер схиблений комп'ютер створює нас. Ось ця помилка закладена у нас. Що це за енергія помилковості, досконалості не існує, чи ми хочемо так вважати? Ну тут би хотілося сказати, що у Всесвіті все завжди досконале і гармонійне. Просто така от гармонія. Наприклад, те, що хтось там ходить в туалет не фіалками, це теж гармонія, розумієте? Чи ви вважаєте, що гармонія була б, якби хтось фіалками ходив в туалет, тоді вже повністю гармонійний туалет. Це все гармонія. Ми можемо тільки змінювати гармонію, куди ми захочемо, якщо ми будемо розвиватися духовно. Тільки людина може вносити дисгармонію у гармонійний простір. Тільки людина. Тому все шукайте в собі. Все від сприйняття, так. Як ви ставитесь до світу. Що все від вашого сприйняття. Як ви допускаєте... Тобто, якщо ви ставитесь до людини позитивно, до людини беру, тоді ви не втручаєтесь в її закон, тобто в її сприйняття. Якщо ви ставитесь негативно, ви таким чином порушуєте цю її власну гармонію і втручаючись в її поле енергетично, негативно, ви таким чином забираєте від неї частково її проблеми. І тому, скажімо, вважаю, от дійсно, що людина, вона багато чого ламає, але зламає тільки себе таким чином. Так, вона Всесвіт в єдиному законі. Всесвіт існує в єдиному законі. Людина, дисгармонійно сприймаючи світ, ламає себе і все, в чому вона знаходиться. Дякую. Ясно. Друге запитання в нас від Міри Аргент. Дякую, цілком з вами згідна. Не кожен може дивитися ваше навчання, а як і буде, то не кожен задумається над ними. Порадьте, будь ласка, яку книжку прочитати для саморозвитку усвідомлення. Ну там Анатолій Ліч уже кілька книжок пропонував в наших минулих передачах. Мабуть, слід повторити це. Ну, особисто у мене дуже різко змінилася система моїх цінностей, коли я прочитав «Конкордію Антарову. Дві житті». От почніть з цього, прочитайте це. Три чи чотири книжки, я вже й забув, бо я два рази її прочитав і більше вже не читаю. Прочитайте її, відкиньте, розділіть зевр на відплевел, і ви отримаєте певні поради для того, щоб рухатись далі. Є ще багато літератури, які написала Блаватська, Реріх. То вже складніше. Так, то складніше. І був такий Ледбіттер. В нього також багато духовної літератури. Чарльз Ледбіттер. Це така, їх було троє. Дружили Блаватська, Ледбіттер і Безант. Вони такі були міцно. Це ж було, у них ціле суспільство, таке товариство було. Блаватська рух такий організувала, практично вона найбільше вклала досвіду і енергії в це, так. Ну, але там був близький, вони були з Чарльзом Лідвітером, в нього багато літератури дуже. Колись свій час, ну, перечитала такі всі речі досить цікаві, спостереження. Ось, і ну, це таке, що можна звернути на це увагу, взяти це до уваги, таку літературу. Екхарт Толле ще і Ошо. Ошо. Досить багато. Ошо, так, досить багато книг Ошо, досить хороші. Ну, я б ще порекомендував би прочитати книгу Анатолія Кондратєва «Крір. Бойове мистецтво українських характерників». Це якби, можна сказати, така основоположна книга, яка дає цілісне бачення деяких процесів, скажімо, ну,
найближчих до нас буквально. Перейдемо до наступного запитання. Наша постійна дописувачка Галина Пантер пише: «Доброї ночі, дякую за відповідь. Хочу запитати, чому люди почали боятися смерті? Чому навколо неї стільки міфів, деякого містицизму? Чому люди і після клінічної смерті інколи кардинально змінюються? Як екологічно правильно позбуватися тіл померлих?» Таке запитання. Там з нею вже переписувався Ден Лис, він розказував, що деякі калаші там цікаво хоронять тіла, вони їх не закопують, а залишають у відкритій труні. Ну, я не знаю. Взагалі-то, мабуть, правильно все-таки прибирати за собою. Наші пращури трупи спалювали. І це однозначно. І ви знаєте, що в Індії це дуже популярна система, називається смашан і так далі. Тому спалювати – це найекологічніше. Чому бояться смерті? Ну, тому що люди просто не відають своєї духовної сутності. Вони не розуміють, що вони перш за все духовна сутність, а вже потім біологічна, а не навпаки. Вони сприймають себе тільки як біологію, тільки як анатомію, а інакше не сприймають. Тому бояться смерті оцієї анатомії. Ну що ж, треба розуміти, треба приймати, розуміти і усвідомлювати це, але ж насильно тут мил не станеш. Стосовно, що там за запитання ще, вона запитує, там цікаво ще є. Там, як правильно, ну, після клінічної смерті, мабуть. А, да, то чому люди докорінно міняються після клінічної смерті? Ну, це цікава, дуже цікава річ. Ну, по-перше, все залежить від того, чим закінчилась ця клінічна смерть. Я не мав такий досвід, я спілкувався з людьми, які мали клінічну смерть, але котрі просто побували там, дещо побачили і повернулись. Але є література, що дуже часто використовують ці факти для підміни енергетичної сутності, духовної сутності. Я думаю, що це має місце, тому що дуже класно для високодуховної сутності дуже класно отримати готове тіло, а не війти в лоно матері, народжуватись і там енну кількість років розвиватись. Тому цей факт я сприймаю і вважаю, що це має місце. А значить люди, котрі приходять уже в цьому тілі, це вже інша людина зовсім. По-перше, вона починає пристосовувати це тіло під себе, по-друге, вона починає пристосовуватись до суспільства під себе. Тому вони деякі дивні, але потім вони починають різко підніматись, тому що коли вже тіло пристосував, вони стають або вчителями, або не від світу цього, або, і я вважаю, що таке має місце. Дякую. Так, спочатку з приводу смерті. Справа в тому, що людина боїться всього, чого не відає, що для неї є невідомим. І ще страх смерті, це перш за все, тому що досвід в основному минулих життів, людина помирала в негативних якихось досвідах таких. Ну, часто це було, тому що ми знаємо історію. Рідко, коли люди або через хворобу, це вже негативний досвід, або через війни і так далі. Людина покидає, ну, в основному життя в якихось муках, в стражданнях і так далі. Тому це приводить, звичайно, що до якогось страху. Але слід знати, що, по-перше, ми вічні. Смерті не існує як такої, тому що людина, котра виходить з тіла, вона так само живе. Вона мислить практично однаково, тому що вона спочатку виходить в астральному і в цих всіх тілах, ментальному. І її досвід, цей земний, він повторюється там, вона його проходить, ну, практично з таким сприйняттям. Таким же сприйняттям, як вона в земному світі. Потім вона вже розширює, коли вже пізнає щось більше, але там це процес. Також там це процес. І тому, знову ж таки, це страх. Страх в основному з минулих життів. Ось. Але насправді людина буде розвиватися духовно, вона тоді усвідомить, що розвиток духовний
і розвиток біологічного тіла має бути і духовний розвиток, і розвиток біологічного тіла. Тому що якщо людина духовна, вона усвідомлює, що біологія просто так не виникає, що це щільна матерія, не від'єднана від духу. І тільки вона може існувати тільки завдяки духу довше. Чим більше людина одухотворена і сприймає цілісність свою, перш за все цілісність, це означає єдність з духовним світом, тим довше вона живе, тому що її тіло починає функціонувати по-іншому. Клітини налаштовані на безкінечність, тому що коли людина сприймає світ з позиції духу, тоді її біологія прилаштовується до цієї позиції, а дух, він себе почуває вічним. І тому от саме таке сприйняття, воно по крайній мірі, воно оздоровлює і продовжує віку людського. Дякую. Ну, тут тоді ще слід трошки було б зупинитися. У нас десь було таке запитання стосовно самогубства. От коли люди закінчують життя самогубством, я зараз це подивився, не можу його тут знайти, це запитання, але десь було воно. Яна Трібнер, так. А, мабуть, ага. І тут така ситуація, дивіться, ви, мабуть, хто грав у ці комп'ютерні стратегії, чи якийсь Control Strike, чи ще щось, ви знаєте, що є там такі нюанси, до речі, в грі, коли там для того, щоб розпочати спочатку, ви там на якомусь етапі збереглися ситуацію в грі, і потім ви там здійснили самогубство в грі і повернулися, знову починати з того самого місця, так? От, того навіть в Америці там десь кілька років тому, там десяток років тому був пік дитячих самогубств, то що діти думали, що якщо в них життя не встається, вони можуть просто там застрелився там і розпочав цю гру спочатку. От, воно десь трохи, мабуть, і схоже взагалі, але ми вже давно в одній з передач говорили, що нам ці тіла даються, ми тут як кастинг виграли, да? Наші там сутності на це втілення виграли кастинг, і нам дали це тіло для того, щоб ми здобули досвід і принесли його Всесвіту. А ви берете це тіло і його просто вбиваєте, і такого досвіду не приносите. Ясно, що коли ви повернетесь туди, звідки ви втілювались, то там вам скажуть пальчиком ну-ну-ну, і, мабуть, буде якесь, покарання якесь буде. Як пам'ятаєте, навіть відомий фільм «Біле сонце в пустелі», там, коли головний герой попав до цього Мустафи, чи когось там в полон, то той питає, тебе зразу вбить, чи ти хочеш ще помучитися? Він каже, хочу помучитися. От, і тоді, пам'ятаєте, там все розгорнулося 161 навпаки. Тобто завжди є шанс на вихід з цієї ситуації, розумієте? І коли здається, що немає виходу, вихід завжди є в цих ситуаціях. І треба, навіть якщо щось ви думаєте, що воно невідворотне, треба дочекатися його і отримати цей досвід. Інакше на наступному житті ви його будете отримувати 100% те ж саме того, що ви собі в цей план поставили, якби галочки не виконано. Отримати відповідний досвід. Треба не спішити туди, як то кажуть, дуже. Навпаки, чим довше тут затримаєтесь, тим більше досвіду здобудете. Десь так. Там вас не чекають. Ви тут потрібні набирати досвіду. Досвіду і ще раз досвіду. А потім віддавати його. Людина, котра йде до цього довго, вона, саме продовження цього запитання, скоріше, вона сприймає просто світ так, що тут, як ми колись у одній з передач говорили, що якби з строгого режиму тюрма, і таким чином людина негативно сприймає. А от цей негатив просто... Треба прийняти себе такого, який сприймає цей світ таким, і тоді світ почне розгортатися по-іншому. У нас у багатьох передачах ми говорили про це, і зараз нема просто такого часу, щоб це, але тільки від вашого сприйняття. Ваше сприйняття налаштовує все абсолютно у вашому кругозорі. Дивіться передачі до кінця, і там буде багато ще з приводу цього, тому що там питання є глибші, поки також. Дивіться, у нас тут є наш постійний дописувач Іван Степанович, який задав такі конкретні питання. Ви багато про що говорите, але жодної конкретики. Цікаво, яку ціль ви ставили перед собою, створюючи ці програми? Ніяк не можу зрозуміти. Ви позиціонуєте, рекламуєте себе як вчителів. І якщо хочеш конкретних відповідей, потрібно звертатися до вас індивідуально, знак питання. І далі такі питання.
як відростити зуби, чи можете надати конкретний алгоритм дій, а для чого насправді хочуть впровадити 5G, що таке меркапи, ну меркаба. Стосовно зубів, в інтернеті є куча матеріалу, як люди там розказують, ну там і буряк їдять, і не їдять м'ясо, і ще там багато є варіантів, коротше, як вони відрощуються. І, ну, є і факти, дійсно. І можна пошукати. Але краще мати гарного стоматолога. Ну, не допускати, да. Ні, ясно, що... Бо це те ж саме, що ми говорили тільки що про самогубство, те ж саме, що я не вдалося, так би, так я в наступному житті краще зроблю, застрелився все. Треба не допускати, треба ходити до стоматолога увесь час, треба носити маску, треба мити руки, треба робити все, а не говорити, що я такий бронебійний, тому що я там дуже духовний, да? І мене не візьме ні пуля, нічого не візьме, ну таке. Ну, питання гарні від Івана Степановича, тому що він, ну, звичайно, що коли ми вирішили ці передачі робити, то, значить, причина тому є. Є чим поділитися. В кожного з нас. Тому що в кожного з нас досвід, перш за все, духовний. Якщо б цього досвіду не було, ми б не говорили про якісь духовні, не внесли б духовну інформацію, перш за все. Якщо брати про зуби, то треба розуміти, що кісткова тканина, вона найщільніша, вона це процес. І тому от в інтернеті дійсно є багато інформації, як відростити зуби. Але на це піде у вас більше енергії, ніж на от вас там людина щось може там, якийсь орган не налаштований бути і так далі. Розбалансоване тіло. Спочатку слід усвідомити, що енергія повинна поступати в це тіло. Енергія повинна поступати постійно і тільки в рівновазі енергія поступає. Тоді, коли енергія починає космічно з вами взаємодіяти, тоді поступово, це відбувається не відразу, поступово людина набуває зовсім іншого сприйняття. І таким чином людина розуміє, що таке її біологія, фізіологія і так далі. І тільки це наповнює і починає якби змінювати ваші, спочатку виліковувати ваші органи, тому що ну жодної людини на землі повністю здорової, практично навіть діти народжуються, вже ми знаємо які. І тому спочатку слід усвідомити, як заходить ця енергія. Заходить цей дух. А про це ми говорили, і Іван Степанович, у багатьох передачах. А саме про дихання. Про дихання ми можемо повторити це вам особисто, тому що про дихання ми говорили. Про різне, холотропне, є дихання по методу Бутейка. Є дуже багато практик, котрі дуже дійсно дають усвідомлення, як, тому що саме дихання вводить у вас цю енергію найшвидше. По-друге, якщо брати, ну, а і тут треба розуміти, ця енергія, котра вона спочатку тонкі тіла налаштовує, потім щільніші, а кістки – це останнє, що можна якби відновити. І це спішити, вас ніхто в шию не б'є. Якщо ви хочете бути здоровим, ви спочатку прийдіть до рівноваги. Ми говорили про дихання, ми говорили про те, що треба стояти на одній нозі, потім на другій, закритими очима, тоді ваші дві півкулі приходять до балансу. Ми показували на руках, як урівноважити саме ці дві півкулі, для того, щоб сприймати. Це якби третє. Ви хочете конкретики, просто ми конкретно розповідаємо вам. Конкретно Анатолій Коноваленко, Анатолій Кондратів говорили про методи, називають літературу завжди. Посилаються на вказують на певну літературу і певні статті і так далі. Ми говоримо про це завжди. І щоразу ми даємо інформацію, де це знайти. Тобто, ну, говорити те, що в нас конкретики нема, до речі, це було і у Фейсбуці від одної з жінок. Ось. Що якоїсь там конкретики їм треба. Тут слід, якщо ви навіть до одного прислухаєтесь до того, що ви вранці, коли встаєте, будете дякувати простору за те, що ви існуєте, це почне працювати.
дихання, воно дуже має багато, і ми, напевно, що в одній з передач все-таки ще раз зупинимося на диханні. Практика перегляду – це дуже шикарна практика, насправді, для людини, котра може дійсно змінити своє теперішнє ставлення до світу і так далі. Тому що то вона відпускає всі прив'язки, котрі не дозволяють їй рухатись далі в духовному напрямку. Отже, все є. Що таке меркаба? Мер – це світло, тобто енергія духовна. Ка – це душа, тобто сутність, ба – це біологія ваша. Отже, тут треба розуміти, що енергія, ну це якраз ми говоримо про це ще в кожній передачі. Мер – це енергія, світло, це духовне світло. Ка – це ваша душа, а ба – це ваше тіло. І тут якраз меркаба, саме слово, означає рух енергії, ну, з душі у ваше тіло, скажімо, ну, яку прийшла, принесла сутність у ваше тіло. І оце треба слід усвідомити і запустити, щоб воно працювало. А про те, як воно працює, ми щоразу зупиняємося на якомусь, на якихось ісходинах. Ну, а для того, щоб ще воно працювало краще, треба усвідомити, що ваше ставлення визначає вашу меркабу. І якщо хоч одна людина у Всесвіті, одна сутність у Всесвіті є, яку ви ненавидите, не приймаєте, ваша меркаба ніколи не запуститься. Дякую. І ще буквально декілька слів Івану Степановичу. Порада вам така. Візьміть, будь ласка, книжку «Ліс Бурбо. 5 травм». І гарно її простудіюйте. «Ліс Бурбо. 5 травм». Там 5 травм, тра-та-та. Вона є в інтернеті, вона є на базарах, вона недорога, але Ліс Бурбо – це дуже потужне ім'я, це психолог номер один у світі, я так вважаю. І дійсно, коли читаєш її книжки, багато чого в голові міняється. Там не просто, вона дає інструмент зцілення проблем, вона описує проблему і дає інструмент зцілення. Конкретно, от ви хочете конкретики? Ліс Бурбо, 5 травм. Прошу. Ну, слід ще все-таки нагадати, що будь-яка хвороба, від якої ви хочете зцілитися, вона не з'явилася так за секунду у вас. Ну, крім, ясно, що травм там якихось. А до цих хвороб, вони, як правило, хронічні, ви там йшли роками, навіть десятиліттями. І тому зцілити таку хворобу за 5 хвилин, так теж не завжди вийде, особливо у людей, в яких немає зв'язку з енергією, ну і не вистачає тоді сил на це зцілення, скажем. Так, лише Іван Степанович, якщо ви дивитесь такі передачі, а вони дійсно, от ця передача, не буду робити реклами, але наша передача дійсно високодуховна, і вона має не тільки, вона несе не тільки слова, а певну енергію, певну чистоту. Отже, тому що ще раз кажу, що є дуже глибокі духовні усвідомлення і знання, а вони, кожна людина, вона говорить ніби одинакові слова, але залежить, дія цих слів залежить тільки від того, хто говорить і як говорить. Дякую. Так, наступне запитання від Івана Степановича також. Чи буде впроваджуватися примусова вакцинація? Чую по офіційним заявкам, що масочний режим точно буде до кінця літа. Отже, в осінь ми теж увійдемо з фарсом. Скільки ще часу людей будуть дурити і залякувати, коли закінчиться ця епідемія? Ну, що сказати, ви бачили, до речі, що вже головний санітарний врач Ляшко зізнався, що не ніяких причин, щоб закривати парки, і не було, і прискали дороги вони просто так, щоб людей залякати. Тому що заляканими людьми легше маніпулювати і керувати. Люди, коли бояться, то вони з дому не виходять. Ну, він так це обґрунтував, що буде якраз, вони це проводили, щоб народ боявся вийти з дому. Ну, і тепер ми ж самі побачили, у нас зараз час апокаліпсису. Апокаліпсис – це означає зняття паливних завіси. Тобто все стає явним, навіть ці самі брехуни розкажуть вам, що вони брешуть, розумієте? І я думаю, що ця епідемія, вона зараз залишається ще в декого в голові, тільки в основному. Бо люди вже мають виходити на роботу, от вже запрацювали навіть перукарні, Анатолій Ліч тому показатель. І
Я думаю, що до кінця травня, як і зразу ми передбачали в одній з передач, до кінця травня майже всі основні ці заходи, заборони будуть зняті. Так, коли вони запустять транспорт, це, мабуть, ще проблема буде. Але не все інше залежить від кожного з нас. Хочете ви носити ту маску чи не хочете, ну, будуть вас там ще наполягати, що при вході до магазину там ви одягали ту маску. Ну, одягайте її там. Я бачу, там її носять оцю одноразову маску. Вона така засмальцьована, що явно її вже носять кілька тижнів. Ну, нічого, будемо робити шоу. Як вони будуть думати, що ну, вони нас обманять, а ми будемо думати, що їх. Ну, і кожен своє буде робити. Ну, а з другого боку, ні рукавички, ні маска – це непогано. Тому що інколи, коли заходиш в магазин і бачиш, які там свині ходять, я не хочу нікого ображати, то не те, що маску, я поліетиленовий пакет на голову надів би, аж до самих ніг натягнув. Тому хай буде, це не гірше. Єдине, що у вас в голові, головне, що у вас в голові. Не треба нічого боятися, нічого боятися. Тому я кажу, казав і буду казати, всі хвороби, як в народі кажуть, всі хвороби від нервів, тільки венеричні від задоволення. Всі хвороби знаходяться в галузі нашої психіки. Бережіть свою психіку і все у вас буде гаразд. Наступне запитання також від Івана Степановича. Чи у вас самих не виникало бажання відновити свій скафандр і омолодитися, скажімо, років так на 20? Чи маєте позитивний досвід цього? Чи поки що ще не пробували і чому? Ну, запитання таке кардинальне. Ну, пробуємо весь час. В кого як виходить, от, не знаю. Я думаю, що ми для своїх років, мабуть, не зовсім погано виглядаємо. Іване Степановичу, у мене особисто в лікарні картки немає. А мені 70 років. 71 вже, 71. Картки в лікарні немає. Єдине, що я лікую, інколи зуби. Не виростивши собі сам. Тому бажання є завжди, і ми завжди стараємося, намагаємося. Я навіть для того, щоб омолодитись, я 12 років був вегетаріанцем. Але був. Потім моє тіло почало вимагати інше, і я став нормально харчуватись, як всі, скажімо так. Але 12 років я був вегетаріанцем. Нічого, живий, сижу перед вами. Дякую. Так, так. Анатолій Коноваленко також вегетаріанець, Марія Воробець також. Настільки, зараз? Настільки було багато експериментів над своїм тілом, що описати це тут не напишеш в одній книжці. Тобто, ну, постійно якийсь досвід для того, щоб переконатися, як що працює. Тому намагання, звичайно, є картки також медичної, ніколи не було, ніяких таблеток в роті і так далі, щось того подібного. Ну, якось так. Тому головне, як вже сьогодні сказала, що якщо у вас є у Всесвіті хоч одна особа, до якої ви ставитесь агресивно, негативно і агресивно, тобто не приймаєте, а не усвідомлюєте, що є для того причина, щоб ця людина існувала на землі, то значить ваша меркаба, ну, не буде приймати того духу. І саме слід розуміти, що наша біологія – це є якби також духовність, тільки вона втілена, так би мовити, видно її. Ми тут проходимо експеримент такий із дух також, але він щільніший. Отже, цей, якщо ну, з цієї позиції сприймати світ, то всі от люди, вони також дух, з єдиного духу. Всі тварини, вся от природа, вся жива природа, маю на увазі, все це є духовність. І тому слід ставитись до цього як до, ну, як до раю, як до чогось, що розгортається, що постійно рухається і удосконалюється. І таким чином і зуби у вас будуть відростати, але поступово. Це не треба бити себе в шию. І ще раз, якщо брати тіло вже духовної людини, вона енергетично трошки іншої структури, ніж у... Звичайно. Тобто цей тор рухається дуже так... Що, багато духовних людей, які майстрів, яких там Будда, там, ну, того, хто називають Ісус, ще раз кажу, то вони, один бачив його старцем, другий хлопцем. Тобто він за один день міг міняти форму, змінюватись, тому що він, ну, енергії багато віддалось, він
циркулюється і відновлюється ця енергія. Але вона працює на стілення простору. Отак воно працює. Це від цього нікуди не дінеться. Тому тіло може в один день виглядати гірше, а завтра виглядати краще. Воно постійно функціонує в дусі вже. Ось, і особисто маю таку, що колись навіть чоловік, років там два, ну багато, вже потім звик, каже, ну що ти один день повніша, другий день худа, щось таке. От, тобто, та, один день така вже така, от вчора ще вроді була повніша, а сьогодні вже така худа, каже, а потім знову. Тобто форма міняє. Дякую. Наступне запитання у нас від Дана Лиса. Шановні пані та панове, що ви думаєте з приводу царства грибів? Є фільм «Фантастичні гриби», де описується, ніби гриби – це перше джерело життя на нашій планеті, це високорозвинуті істоти з потужною розгалуженою системою грибниці міцелію, які сформували чималу частину ґрунту, вони можуть людину як вилікувати, так і вбити. Варто вживати психотропні гриби чи не варто, зокрема моромухи, щоб розширити дійсність та свідомість у пошуках духа. Чи можна без цього обійтися, і це не обов'язково? Тобто, якби почали за здоров'я, закінчили вже трохи за інше дещо. От, ну, що сказати? Ну, взагалі, то ми пропагуємо завжди, що ніяких милиць для входження в змінений стан свідомості не слід використовувати. Треба без них завжди обходитися. Чому? Тому що не буде у вас там. От є там різні, яких бачив якихось магів, вони там, якщо не пов'язав тесьомку собі на лоба, то все, в нього вже духа немає там, чи якогось кристала магічного немає, я не знаю. Це все фішки, які заважають знаходитися в дусі. І того, якщо ви бачите якогось там вчителя, який одягає на себе дивовижний одяг якийсь там, чи бере якісь предмети, там якісь у нього там свічки горять, якісь черепа висять, все це значить вчитель, скажімо, не дуже такий вчитель вже. Он, подивіться на Анатолія Ілліча, у нього звичайна футболка, звичайно сидить собі, і от навчає людей багато чому взагалі-то, в принципі. Я просто не знаю, якби я раніше колись в ті роки зустрів його, то, мабуть, би намагався в нього вчитися, просто так пройшов якийсь шлях сам. Там ще було одне запитання. Ви мало говорите і сильно хочете бути якимось гуру. Одразу хочу сказати, жодним гуру, ніяким гуру я не хочу бути, і ніхто з нас не хоче бути. Вам потрібні знання? Я їм вам дам. Не потрібні? Це ваш вибір. Тобто, людина сама вибирає себе учителя, собі учителя, і це ваше і не тільки право, а й ваше бажання і ваші можливості. Я допоможу будь-кому, хто до мене звернеться. Не звернеться, допомагати не буду. Одразу хочу сказати це, що духовна людина ніколи нікому не допомагає, якщо її не просять. Це дуже важливо. Так, не втручається. Не втручається, так. І тут ще це принцип не втручання. Принцип нетручання. Кожен має свої уроки проходити, і ви от розумієте, що немає таких учителів, до речі, які пожиттєві. Хтось учить одному, хтось іншому, хтось третьому. І у вас ніколи не буде вчителя, такі, які взяли, і все життя в мене один вчитель. Ви ж не ходите все життя в перший клас, чи в другий, чи в п'ятий. Ви закінчили цю програму, ідете далі собі щось шукати, бо у кожного у нас своя мета. І так точно духовний розвиток. Тільки ви можете себе розвинути, ніякий вчитель вам там не розвіє. Не спортсмен, будь-який м'яз він качає сам. Чи можна що взяти, тренер, давай, щоб я там переміг на якихось там змаганнях, зроби мені там щось. Що тренер зробить? Тренер може дати йому якусь програму навчатися, може розказати, робити, пити, їж так, такий розпорядок життя веди. І все, а все решта робить сам спортсмен. Розумієте? І те ж саме можна тут сказати і про ці стимулятори, які теж спортсменам дають, і ви бачили, що там і молоді, і різні, ми про спортивні зараз говоримо, стимулятори. Які там дають. І потім вони вмирають прямо на тренуваннях, і футболісти під час гри, і все. Чому? Тому що ці стимулятори, якби вони знімають певні гальма, як наркота та ж сама. І коли ви це гальмо зняли, ви не відчуваєте втоми, а тіло має свій якийсь ресурс, як будь-яка матеріальна штука у нас тут в матеріальному світі, має свій ресурс. І коли ви цей ресурс вичерпали, і смерть прийшла, не забарилась. Тому треба з розумом до всього підходити. Слухайте нас далі наступної передачі, бо в нас час уже вибігає. Так.
Так, ми продовжимо, значить, розмову про цю меркабу і про дихання, і про і так далі. Але дослухайтесь до того, що у нас в всіх передачах ми радимо саме передивіться своє ставлення до світу, перш за все. Ну, про гриби може ще пару слів сказати, про царство грибів. Так, гриби – це є між рослиною і твариною, але більше воно все-таки відноситься до рослини, і це дійсно така сітка свідомості, як і всі мають сітку свідомості, і рослини певні, кожна рослина має своє інформаційне поле на землі. А гриби, вони просто тим відрізняються, що вони саме під землею. Як гриби мають своє певне інформаційну сітку, так би мовити, але вона більш щільна, і тому вони важче засвоюються. Це така природа, і все, дуже багато грибів корисних, і дійсно мають багато білків, тому вони нагадують ніби якби тваринної. Це між рослиною і твариною, але все-таки це рослинна біологія, у нього більше рослинна біологія. І тому, але вона важче засвоюється, тому що вона більш така щільна і природа, ніж у рослин. І тому вона вважається між твариною і рослиною. І трошки інше, якби, поле усвідомлення. От. Так як усі і тварини, і рослини, це є природа, вона має певні енергетичні сутності, які не знаходяться у кожному грибі, які знаходяться як поле свідомості над землею. Групові. Групові. Ну, а серед дерев, до речі, серед старих дерев, також є свої там, ну, енергетичні свідомості, особливо, от, я не знаю, Анатолій Ілліч може, мабуть, теж підтвердити, коли підходиш до старого дуба високо, так метрів за 30 відчуваєш, що начебто наближаєшся до якоїсь будки з трансформатором, де така енергія прямо пре з землі. Мені не довелося побачити саквою оцю здоровенну, мабуть, там ще круче. Ні, приймачі і передавачі, так. Це якраз дуб, це дуже серйозно, ви підмітили. Дуб – це є лазерний диск накопичення інформації. Між іншим, дуби – це інопланетні сутності, які тут знаходяться в рослині, для того, щоб накопичити інформацію. Цікавий момент. Коли я вивчав рунічну грамоту, то є така руна, наша українська руна, яка називається Віда. Віда. Руна, яка говорить Віда, тобто знання. Так от цією руною китайці позначають саме дуб. Чуєте? Дуб. Тобто Віда – це дуб. Дуб несе певні знання і певну інформацію. Але наступна руна, котра походить від цієї Віди, називається Вінда. Вінда. Це вже книжка, і у нас книжка, і у них книжка в китайців. Тобто від дуба походить книжка, від дуба походить знання. Ну і нас називали Вінеди. Ви чули таке? Вінеди – це книжники. І оці баби херсонські, які ви бачили в музеях, всі тримають книжку правою рукою. Мої студенти завжди жартували, кажуть, це у них мобільний телефон. Я кажу, десь так, але це все-таки книжка. І тому і Вінда, Вінеди ми книжники. І це ще у Заратустри написано в його літературі, що ми Вінеди. І тому завжди кажу і буду казати нашим вченим і невченим. Віди, а не веди. Вінеди, а не Венеди, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто знання треба мати, а не переписувати з москальської літератури. Дякую. До речі, руни – це мова богів, це наша мова. Це якби не те, що мова, символ. Це те, бо тому що ми колись розмовляли символами. І, ну, якби складами. От кожна руна, вона несе певну інформацію. Перш за все, руна. Це були наші перші букви, так би мовити. Так. Це руни. Руни саме перші. Дякую. Так. І один момент одразу. Я сьогодні прочитав, що вже Ілон Маск агітує за чіпування. Агітує, що якщо вам вживлять чіп, то ви вже там будете супер. Дорогі мої люди, якщо з вас роблять робота, ви не будете супер. Ви будете рабами одразу. Да, ви можете мати знання набагато більше, ніж зараз. Але це матеріальні знання. Це не духовні знання. Це не духовні навички.
Це просто матеріальні знання, які з вас просто зроблять раба. Розумієте, раба. Ви подивіться, дуже багато наших вчених людей ходять до юдохристиянської церкви. Я був дуже здивований, коли це узнав. Але ж ти ж вчена людина. Путін також ходить. Що? А, Путін Володимир Перший. Там сидить. Тому я хочу сказати, дорогі мої українці, наберіться розуму і ростіть самі, без ніяких масків, без ніяких чіпів, сьогодні в масці, да, але без ніяких стимуляторів, ні тих про гриби, котрі ми говоримо, ні різні там наркотики, ні тим паче мікросхема. Ми люди. Духотворені істоти. Ми перш за все дух. Так. Час нашої передачі вже все-таки добігає кінця, і ми наступні запитання будемо розглядати в наступних програмах. Поширюйте ці відео серед своїх знайомих. Можливо, саме це відео допоможе комусь розширити свою свідомість. І чим більше таких, як ми і ви, буде на землі, тим швидше вдосконалиться навколишній світ. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас матеріально. Щасти усім! Дякую. До побачення. До наступних зустрічей.